командувач Збройних сил України, генерал Валерій Федорович Залужний, член Ради національної безпеки і оборони України. Авторитетне видання «Політіко» назвало його «залізним генералом», а журнал «Таймс» вніс до списку 100 найвпливовіших людей 2022 року. Давно і щасливо одружений на співробітниці банку «Олені», з якою мають двох доньок. Валерій Залужний народився 8 липня 1973 року в місті Новоград-Волинському Житомирської області у родині військовослужбовців. 1993 року вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ, який завершив з відзнакою 1997-го. Прослуживши від командира взводу до комбата, у 2005 році вступив до Національної академії оборони України, яку закінчив із золотою медаллю. 13 жовтня 2009 року був призначений командиром 51-ї окремої механізованої бригади. 2014 року закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського і як найкращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. В розпал агресії Росії був призначений заступником командира сектора С, який формувався на Донеччині. Станом на 2018 рік – начальник об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України, перший заступник командувача об'єднаних сил. 9 грудня 2019 року був призначений командувачем оперативного командування «Північ». Наступного року закінчив магістеріум Острозької академії за спеціальністю «Міжнародні відносини». 27 липня 2021 року президент України Володимир Зеленський призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Звання генерал-майор отримав 23 серпня 2017-го, генерал-лейтенанта – рік тому, а генерала – 4 березня 2022-го. Його називають одним з найбільш відкритих генералів, який розуміє проблеми солдатів і молодших офіцерів. Представник українських вищих офіцерів, який не проходив військової служби в Радянському Союзі, тому активно бореться з Совком. Одним з його перших кроків на посаді був дозвіл військовим на фронті відкривати вогонь у відповідь по окупантах без узгодження з вищим керівництвом. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня і Хрестом бойових заслуг. Іменем Валерія Залужного назвали вулицю в СМТ Стара Синява на Хмельниччині та місті Покров Дніпропетровської області. Генерал захоплюється внутрішнім туризмом, а після напруженого робочого дня заходить у Інстаграм, щоб відволіктись. Улюблений контент – котики. Це Залужний мутить більше.